Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про основні теми випуску. У Миколаєві оперативник та спецназ поліції затримали 18-річного мешканця Інгульського району. Його звинувачують у нападі на жінку, яке сталося 30 грудня 2018 року. Жінки Корабельного та Вітовського району, які мають намір відмовитись від дитини, відтепер можуть залишити її у віконці життя. Фотозони, ярмарок із смаколиками та спецтехніка. Сьогодні в Миколаєві напроти Каштанного скверу відбувся благодійний ярмарок «Твори добро-бро». Тож, про ці та інші події більш докладно. У Миколаєві оперативник та спецназ поліції затримали 18-річного мешканця Інгульського району. Його звинувачують у нападі на жінку, яке сталося 30 грудня 2018 року. В лікарні жінка не лише надала прикмети чоловіка, а й упізнала його серед фотографій осіб, які вже мали проблеми з законом. Того вечора потерпіла отримала ножові поранення в розважальному закладі, де в неї відбулася сварка з місцевим мешканцем. Після нападу зловмисник зник і переховувався від слідства. У ході слідчо-розшукових заходів був встановлений нападник та його місце знаходження. 8 лютого зловмисник був затриманий співробітниками управління карного розшуку Інгульського відділу поліції та роти поліції особливого призначення. Слідчим відділення Інгульського відділу поліції розпочато кримінальне провадження за частю 2 статті 121 Карного кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. За узгодженням із прокуратурою вирішуються питання щодо повідомлення злочинцю про підозру та обрання міри запобіжного заходу. У Миколаївській міській лікарні номер 5 відкрили віконце життя. Жінки Корабельного та Вітовського районів, які мають намір відмовитися від дитини, відтепер можуть залишити її у віконці життя. Відкриваємо віконечко. Ось воно обладнане спеціальним теплим одіялом, пеленочкою. От, туди кладеться дитина, віконце закривається, спрацьовує датчик і далі ця дитина потрапляє до рук медпрацівників. По той бік віконця – приймальне відділення лікарні. Медпрацівники, які чергують тут цілодобово, вони забирають цю дитину і далі вже за необхідністю поміщають її або у пологове, у відділення дитяче, або у спеціально обладнану кімнату, яка є у нас у пологовому відділенні. Жінка може скористатися віконцем анонімно. Сигнал про наявність дитини усередині надходить до медиків за 3 хвилини. Отсюда ее не видно, дело в том, что здесь никто у окна не сидит, не смотрит. Здесь, как вы видите, оно происходит. Последние в городе, которые были за последние 3 года использования этого окна, это обычно происходит еще ночью. То есть, ну, как бы люди под покровом. Ну, никого не стоит осуждать, в жизни есть разные ситуации, и когда такого ребенка попадает в такое окошко, для ребенка, для матери, для общества это лучше, чем этот ребенок может там погибнуть, замерзнуть, оказаться в реке. Ребеночка вытягивает отсюда. Сигнализация срабатывает, говорит о том, что там есть ребенок. Одне таке віконце коштує 22 тисячі гривень. Загалом в Миколаєві 5 віконець життя. З початку 2019 року одна жінка скористалася такою камерою для прийому новонароджених. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Також в лікарні номер 5 відкрили кабінет мамографії. Він не працював у закладі 4 роки через відсутність спеціалістів та апаратури. Знайшли гроші, зробили капітальний ремонт цього апарату, навчили фахівця, 6-місячні курси спеціалізації. Зараз ми маємо там лікаря, який буде проводити там дослідження. Проводити їх буде кожного дня. У кабінеті проводять рентгенологічні дослідження. Раз на рік за допомогою апарату перевіряють стан здоров'я жінок, яким 40 та більше років. Оборудовання. Устаткування. Цей апарат називається «Магіс». Він виробляє знімки. 4 знімки в 2 проекціях, які йдуть відразу до нас на монітор, і на моніторі ми ці знімки читаємо. Після отримання висновку жінка йде відповідно до свого лікаря, акушер-гінеколога. Якщо це необхідно, вона йде до мамолога.
Рентгенолог лаборант Валерій Качанов показав, як працює мамограф. Грудь ложиться от сюди. Обязательно виставляється обязательно рівень під це. І починаємо робити прижаття. От ця верхня частина, це називається прижаття груди, компресія. От грудь зжимається, грудь зжимається до определеного. От є у нас табло, от воно з цієї сторони і з цієї сторони. Воно прижимається сюди до определеного моменту. От коли жінка вже готова до знімка, я йду на комп'ютер і починаю робити знімки. Снімки починаю. Коли зробив перший знімок проходу, автоматично піднімається сама компресія. От вона піднімається, наприклад. Це один знімок ми зробили. Кожна грудь робиться по два знімки. Це обов'язково. Кабінет мамографії працює щодня. На день тут приймає 20-25 жінок. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій – фотозони, ярмарок із смаколиками та спецтехніка. Сьогодні в Миколаєві напроти Каштанового скверу відбувся благодійний ярмарок «Твори добро-бро». Благодійний ярмарок на допомогу маленькому миколаївцю Патрику. Це маленький хлопчик, якому 1,5 роки. І за свої 1,5 роки він вже пережив 3 дуже тяжкі операції. 2 на серце і 1 на легкі. І після цих операцій дали ускладнення на слух. І мальчик зараз не чує нічого. Йому терміново треба робити операцію на вуха, щоб повернути слух. Ця операція коштує 50 тисяч доларів. Роблять за кордоном таку операцію. Є рахунок у батьків. І, до речі, ми вже зібрали 34 тисячі. Залишилось ще 16 тисяч. Тобто ми досягаємо нашої мети. Долучились до благодійного ярмарку молодіжні організації, співробітники головного управління ДСНС України у Миколаївській області та поліцейські. Ми долучилися до благодійної ярмарки «Твори добро-бро» на допомогу маленькому хлопчику Патріку, для того, щоб йому зробити операцію. Ми не могли залишитись осторонь даної благодійної ярмарки, тому що ми мешканці нашого міста Миколаєва повинні всі один одному допомагати. Якщо ми будемо всі разом, то, можливо, буде більше добрих людей. Рятувальники не можуть осторонь залишатись, коли у людини є якась справа, в якій можна прийняти участь саме в благодійному напрямку. Не тільки порятунок людей з пожеж на воді, це наша безпосередня участь потрібна, а також і в таких простих буденних ділах для дитини, які дуже важливі і можуть змінити все його життя. Ми випекли імбірне печиво з логотипом 101, і саме таким чином ми приєднаємося до цієї акції. Тобто не тільки візуально, а й ще ті кошти, які саме організатори виручать з цього печива, підуть на лікування дитини. Окрім цього, ще наш колектив також перерахує кошти за своїм бажанням. Кожен рятувальник також до цієї акції приєднається таким чином. Яна Давиденко придбала смаколик та брошку на благодійному ярмарку. Говорить, про акцію дізналась із соцмережі. Я прийшла, щоб взяти посильну участь в зібранні коштів, ну і заодно трошки скупитися на цій ярмарці, тому що ми бачимо, що миколаївців небагато, але, ймовірно, це лише початок робочого часу, робочого дня. Ви розумієте, що перераховувати гроші на рахунок – це трошки інша історія, ніж коли ти бачиш, що ти віддаєш їх в руки людям, які, до речі, оцінили свій товар куди нижче ринкової вартості. Ярмарок тривав з 12 до 18 години. Всі виручені кошти передадуть батькам хворого хлопчика. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
І до спортивних подій. Сьогодні муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вперше за останні 3,5 місяці зіграв у спорткомплексі «Надія». Команді Віталія Чернія протистояла четверта команда турнірної таблиці БК «Запоріжжя». Перші 5 хвилин матчу суперники відіграли без значних відривів у рахунку. Втім, друга половина першої чверті завдяки 3 дальнім влучанням від Віталія Зотова завершилась на користь господарів 29-20. У другій 10-й хвилинці хід гри змінився на користь гостей. На велику перерву суперники пішли за рахунку 49-47 на користь Запоріжжя. Надалі гостям вдалося відірватися на 10 балів, але до закінчення третьої чверті корабели наздогнали суперника 66-66. У заключній чверті гості здобули 9-очковий гандикап і цього разу не дозволили миколаївцям відігратись. Підсумковий рахунок 79-88, перемога Запоріжжя. І на цьому наш випуск завершено. Гарних вам вихідних!